За попередні два роки у розвитку Слов'янського району намітилися позитивні зрушення. Вперше за два десятиліття чистять сухий Торець. Вивезли всі отрутохімікати. Головне завдання наразі – зацікавити потенційних інвесторів. Та нерозв'язаних питань вистачає. Чи не найгостріша проблема для всього району – непрості взаємини з місцевою агрофірмою. А перебої з водопостачанням – не менш пекуче лихо. Як нам без води жити, якщо її коли захотіли включили, коли захотіли її виключили? Турбує селян медицина. Наприклад, в Тетянівці всього 412 мешканців. За медичною допомогою вони змушені їхати світ за очі. Аж у Миколаївку. Больниця. Це важливий питання. У нас в основному багато ветеранів війни, дітей війни, пенсіонерів. Ми прикріплені к Миколаївці, 45 кілометрів. Хоча б нас прикріпили в лікарні Святогорська. Дозвілля на селі – окрема тема. Ремонти освітніх закладів тривають, а от відпочивати дітям нема де. Зокрема, так сталося і в селі Маяки. Садик відремонтували, школу ремонтують. Спортплощадок, не дитячих площадок. Ні в садику, ні в селі, ні єдиної нема. Ці та чимало інших питань сільські громади порушили під час спілкування з керівництвом району та представниками громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Проблеми з електроосвітленням, водоснабженням, з школами, з садиками. Там багато-багато проблем в селі. З почтами, з ФАПами, з аптеками. Ну, громадний пласт проблем. От, важливо не тільки те, що сьогодні ми це все знаємо, а важливо те, що сьогодні ми почали все це рішати понемножечку. Селяни відзначають, величезний пласт проблем потроху зрушив. Нещодавно у Нікольському встановили дитячий майданчик. Змінюється життя і в Маяках. По вулиці Школьної, всі Маяки, замінен трансформатор. В Маяковській амбулаторії, Сидоровському ФАПі проводиться реконструкція котельних і систем отоплення. Вирішуються проблеми і в райолександрівці. Це і ремонт дитячого садка, і капітальний ремонт даху нашої школи. Також у 2013-му запланували газифікувати Олександрівку. Нарешті завершуються роботи з реконструкції життєво важливого мосту біля села Андріївка. Єдиної дороги, що з'єднує місто і район. Мост красивий, звісно. Як можна більше, я хочу пожелати Слов'янському району таких мостів. Будемо чекати, що везде такі будуть мости.